В Україні офіційно стартувала вступна кампанія 2022 у заклади вищої освіти. 1 липня абітурієнти розпочали реєструвати власні електронні кабінети. Міжнародний гуманітарний університет також відкрив свої двері для молодих та перспективних випускників. 1 липня почалася вступна кампанія для тих, хто вступає на освітній рівень бакалавр або магістр. І ми наголошуємо на тому, що в Міжнародному гуманітарному університеті працює штаб абітурієнтів 2022. І всі бажаючі, хто сьогодні хоче вступити, а це випускники 11 класів, це випускники коледжів, які є сьогодні в Україні, вони вже можуть сформувати в Міжнародному гуманітарному університеті електронний кабінет і подавати заявки для вступу в Міжнародний гуманітарний університет. Ще раз хотілося б відзначити, що у нас дуже складна ситуація і дуже непроста вступна кампанія сьогодні в Україні, тому що у нас на території України йде війна. І багато дітей, які сьогодні хочуть вступити, і їх батьків, я ще раз хочу особливо на цьому наголосити, не мають фізичної можливості сформувати електронний кабінет. Ми врахували всі ці проблеми, і в Міжнародному гуманітарному університеті працює штаб абітурієнтів 2022, наші фахівці, наші викладачі. Сьогодні зустрічають дітей, зустрічають їх батьків, допомагають сформувати, роз'яснити правила вступу до закладів вищої освіти і зробити все, щоб наші абітурієнти мали можливість вступити саме в українські заклади вищої освіти. Зазначимо, що механізм вступу до закладів вищої освіти цього року буде відмінний від попередніх. Замість сертифікатів про проходження ЗНО, цього року вступники подаватимуть один сертифікат з результатами мультипредметного тесту і мотиваційний лист. На контракт у більшості випадків достатньо буде лише мотиваційного листа. Середні бали атестату цього року враховуватись не буде. На рейтинг також не впливатимуть медалі та призові місця в олімпіадах. З 1 липня реєстрація електронного кабінету, з 29 липня по 23 серпня розпочинається електронна подача заяв. Тому ми зараз все підготовлюємо для того, щоб абітурієнти могли правильно подати свою електронну заяву. Це основний етап прийому заяв, але Міжнародний гуманітарний університет має унікальні правила прийому, та вступна кампанія буде продовжена аж до 30 листопада. Наголошую на те, що в Міжнародному гуманітарному університеті є бюджетна та контрактна форма навчання. Для того, щоб заява була прийнята на бюджет, необхідно скласти національний мультипредметний тест. Ті особи, які мають пільги, вони зможуть скласти усну співбесіду. Тому, будь ласка, ця категорія може звернутися до приймальної комісії, ми розповімо, як це зробити. Скасування ЗНО – виклик чесності для всієї системи вищої освіти. Адже Міністерство освіти і науки України не визначає критеріїв до оцінювання індивідуальної співбесіди, творчого конкурсу або мотиваційного листа. Це все визначатиметься на розсуд адміністрації вишу. Університет повинен забезпечити прозорість оцінювання вступних іспитів. Водночас це гарна можливість для молодих людей продемонструвати свої таланти та вміння. Адже викладачі безпосередньо оцінюватимуть талант вступника. Основний такий меседж, який я хочу донести до кожної творчої людини, що цього року не потрібно мати жодного ЗНО. Сьогодні можна поступити лише розраховуючи на свій талант і написати мотиваційний лист. Чому саме ви хочете поступити на наш факультет? Кіно, телемистецтво, дизайн і музичне мистецтво. І у цих напрямках найсучасніші кваліфікації – медійний дизайн, графічний мультимедіа-дизайн, артист-вокаліст естрадно-джазового напрямку, звукорежисер і кінорежисер-оператор та диктор-телеведучий. Незважаючи на складну ситуацію в країні, у Міжнародному гуманітарному університеті відкривають нові освітні програми, аби абітурієнти мали широкий спектр вибору спеціальностей і точно не помилилися з майбутньою професією. В цьому році ми започаткували таку освітню програму, як ресторанні технології в спеціальності 181 харчові технології. Ця спеціальність приваблива для абітурієнта тим, що має державну підтримку, тому буде велика кількість місць держзамовлення на цю спеціальність і
невисокі прохідні бали на навчання за держзамовленням. Також у нас ще одна новинка – це фінанси, банківська справа і страхування. Тож запрошуємо абітурієнтів, адже спеціальності престижні, з великими можливостями кар'єрного росту, навчання цікаве, з можливістю міжнародних практик уже з першого курсу. Міжнародний гуманітарний університет пропонує широкі можливості для міжнародної мобільності студентів, наукові та освітні гранти для талановитої молоді. Так, керівництво факультету права та економіки активно співпрацює з Варшавським університетом. Тому абітурієнти мають можливість отримати подвійний диплом європейської якості. Ми співпрацюємо з Варшавським університетом і надаємо можливість абітурієнтам вступити до Варшавського університету за програмою, українсько-польською програмою на спеціальності право, міжнародне право, економіка, управління малим та середнім бізнесом, міжнародні економічні відносини. Також для абітурієнтів, які вже мають диплом магістра, є можливість вступу без складання ЗНО на магістратуру спеціальності право, міжнародні економічні відносини. Хочу зазначити, що на спеціальність правоохоронна діяльність ви вже можете подавати документи, оскільки для вступу на цю спеціальність не потрібно складати мультитест. Також ми пропонуємо затребувані на сьогоднішній день актуальні спеціальності – це міжнародні економічні відносини, підприємництво, торгівля та біржова діяльність, маркетинг і економіка. Керівництво університету постійно моніторить ринок актуальних професій, щоб йти у ногу з викликами сучасності. Наразі активно зростає попит на так звані цифрові професії. Крім того, актуальною професією залишається філологія та переклад. Повинні бути більш кількість випускників наших з IT-технологій, з кібербезпеки. І тому зараз є попит на наших випускників, на наших абітурієнтів, які будуть навчатися IT-технології. Це 121-ша інженерія програмного забезпечення, 122-ша спеціальність комп'ютерної науки, 123-ша комп'ютерна інженерія, 125-ша кібербезпека та з іншої галузі – це 172 телекомунікації та радіотехніка, освітня програма комп'ютерної мережі. Факультет лінгвістики та перекладу Міжнародного гуманітарного університету оголошує набір на такі спеціальності, як філологія, психологія, журналістика та освітні педагогічні науки. На факультеті ви можете навчатися як на контрактній формі, так і на бюджетній формі. Є заочна та денна форма навчання. Вже сьогодні ми почали приймати перших абітурієнтів, які подали свої документи для того, щоб ми допомогли їм зареєструвати їх електронні кабінети. В Міжнародному гуманітарному університеті здійснюють підготовку також і лікарів загальної медицини, медсестер, стоматологів та фармацевтів. Керівництво вишу подбало про те, щоб студенти мали можливість практикуватися щодня. При університеті працюють дві стоматологічні клініки, а діляться досвідом та викладають у студентів лише викладачі практики. Цього року прохідний бал на такі спеціальності, як медицина, фармація і стоматологія, складає 100 балів. Міжнародний гуманітарний університет має дуже сучасну базу стоматологічну та фармацевтичну, має власні дві стоматологічні клініки та фармацевтичну аптеку університетську. Завдяки всемірної, всебічної увазі Сергія Васильовича Ківалова ми постійно оновлюємо нашу матеріальну навчальну базу. Створені нові лабораторії по гістології, по морфології, анатомічна нова аудиторія. Це все приводить до того, що ми можемо на сучасному рівні професійно готувати стоматологів-фахівців та фармацевтів-провізорів. Безумовно, викладачами і є лікарі, практикуючі лікарі. В нас дуже багато професорів, доцентів, які працюють терапевтами, хірургами, акушерами, гінекологами. Я особисто є педіатром. Тобто студентів навчають практикуючі лікарі. Теоретичні дисципліни, такі як анатомія, фізіологія і так далі, теж читають досвідчені викладачі з ступінню кандидата або доктора медичних наук. Цьогоріч дуже важливо, щоб молодь обирала саме українські заклади вищої освіти, попри війну та високу конкуренцію з іноземними університетами. Адже саме молоде покоління – це майбутнє нашої незалежної України.